Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Андрій Ярмольський, керівник координаційного центру Волинської обласної військової адміністрації. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. В першу чергу хочу, аби ви роз'яснили точно, чим займається координаційний центр. Точніше, він займається усім, а чим конкретно? Координаційний центр, рішення про створення координаційного центру було прийнято з першого дня початку війни. Це так званий команда людей, яка займається кризис-менеджментом. Тобто ми розуміємо, що виклики в мирний час в адміністрації і військові різні. Треба швидко приймати рішення, брати за ці рішення відповідальність, швидко реагувати на великий поток інформації. От, тому було прийнято рішення створити такий центр, куди війдуть не посадовці з адміністрації, а різного профілю люди, які спеціалізуються, які мають досвід для того, щоб якісь діяльність області першочергових потреб закривати дуже швидко. Там є близько 15 напрямків по забезпеченню військових, по логістиці, по біженцях, по комунікації зі ЗМІ і так далі. В першу чергу хочу вас запитати про те, чи готова Волинь зустрічати ворога? Більш чим. Ворог буде тут розбитий, знищений, його будуть не тільки стріляти, взривати, а ще й кусати, гризти, проклинати, все, що тільки можна придумати. Волинь готова до цього на 100%. Сьогодні з'явилася інформація про те, що російські війська нібито переміщаються на території Білорусі і можуть готувати наступ. Як думаєте, наскільки це реально, чи все-таки це такі маніпуляції ворога, щоб сили по цілій Україні наші були? Сьогодні ми бачимо, що війна ведеться не по правилах військових, тому що стріляють в мирних жителів, вбивають, здійснюється геноцид, тому що багато є населених пунктів, які перебувають в кільці, де людям не дають доступу до води, до медикаментів, до харчування. Тому ворог може діяти, як йому заманеться. Питання, наскільки ми готові до цього. От я вважаю, що на Волині Бог нам дав час підготуватися більше чи іншим областям, тому ми максимально з військовими скоординувалися і фортифікаційні споруди, і по запасах продовольства, і по організації тероборони, і по організації добровільної оборони в територіальних громадах. Процес підготовки триває. З кожним днем ми більше і більше укріпляємося і більше готові до зустрічі з ворогом. Якщо говорити все-таки про білоруських військових, то чи підуть вони, як ви думаєте, на Волинь, зважаючи на те, що ми близько один біля одного і пов'язані? Я думаю, що якщо така команда надійде, то підуть, звичайно, те вони військові. Питання, з яким настроєм, моральним станом, з поганим. Вони не хочуть воювати. Волинь, Україна завжди жила в мирі з білорусами. Вони знають наш край волинський, вони приїжджали сюди кожні вихідні на базари, на ринки. Вони знають людей. Звичайно, вони не хочуть воювати. І наша розвідка нам дає цю інформацію про те, що в них там йдуть панічні настрої, багато білорусів виїжджають, багато мирних жителів закликають своїх воїнів не піддаватися на ці військові команди заходити і воювати в Україні. Тому ми надіємося, що все-таки Білорусь не вступить в військову агресію. Станом на сьогодні таких передпосилок явних, станом на сьогоднішню годину немає, однак ми до цього також готуємося. Я чому так питаю, бо сьогодні дуже активно волиняни насторожилися тоді, коли дізналися, що 6,5 тисяч гривень є підтримки на всіх гарячих областях, де дійсно точаться бої, можуть отримати люди і на Волині. І почали говорити між собою, можливо, щось знають наперед і нам місцевим просто не кажуть. Чому так сталося, що Волинь все-таки потрапила в той список областей, де можуть отримати і ФОПи, і інші люди, які навіть працюють на роботі, цю компенсацію? І чи не пов'язана вона з тим, що щось, власне, передбачається, бо, як мінімум, про це говорять в соціальних мережах? Ну, давайте так. Україна – це ж не Росія, де ми обрізаємо інформаційний простір від інформації, видаємо в ящику, скажімо так, ту картинку, яку хотіла би влада скормити своєму населенню. Да? Сьогодні Україна бачить реально, що відбувається. Ми бачимо прогреси нашої армії, ми бачимо втрати нашої армії, ми можемо аналізувати ситуацію. Тому відповідь на ваше питання, що нам щось не розказують, такого сьогодні немає. Чому прийняли рішення всім? Тому що страждає
вся Україна. І бізнес сьогодні страждає, люди не всі мають змогу ходити на роботу. Ми розуміємо, що вже сьогодні економіка несе збитки, і, звичайно, що держава повинна підтримати всіх своїх громадян України, а не по якомусь вибірковому принципу. Тому мотивація видачі тут, як на мою думку, справедлива і просто правильна. Що Рівненщини немає, Львівщини немає, а Волинь чомусь є, і це, думаю, от через то подібні чутки і з'являються. Не готовий сказати по Рівненщині і Волині. Мені здається, що це якісь технічні речі. Гаразд, якщо говорити про блокпости на Волині, то от ви кажете, що повністю готові зустрічати ворога, повністю вони укомплектовані, якщо можна так сказати. І навіть я знаю, що є забагато людей, які не потрібно настільки в такій кількості людей іти в тероборону, як є охочих на це. Але знаю, що є і блокпости, які люди самі вирішують собі поставити там на в'їзді до свого села, ще щось таке. Чи багато є таких випадків? Чи можна людям сказати, що ні, не варто? От як це регулювати? Основна маса цих блокпостів були побудовані в перші дні військової агресії. Звичайно, що люди, перебуваючи в бойовій готовності, зразу почали приймати рішення по будівництву тих блокпостів, як кожен вважав за потрібне. І, напевно, правильно, що ніхто їх в цьому не обмежував, тому що ми не знали, як буде діяти ворог, куди він буде заходити. Сьогодні питання блокпостів, а блокпости – це інженерні військові споруди, повинні бути побудовані правильно. Вони повинні дійсно забезпечувати, перш за все, оборонну функцію. Так? Повинні бути тим форпостом, який охороняє людей і виконує якісь бойові завдання. Більшість блокпостів, які сьогодні наставили на території області, вони цієї функції не виконують. Тому що побудовані, скажімо так, не з достатньої ступені міцності, і будь-які танк чи БТР, який буде їхати, зробить вистріл, і цей блокпост не забезпечить будь-яку, ну, розуміємо, да, безпеку для тих, хто там стоїть. От. Тому військові сьогодні їх відпрацьовують для того, щоб їх переконструювати, щоб вони не заважали переміщенню транспорту, щоб там пропускний перевірочний режим вівся згідно закону. Багато випадків є, коли неуповноважені люди, які стоять на цих блокпостах, а саме поліцейські або військові, здійснюють огляд транспортних засобів, висувають вимоги по там перевірці громадян і тому подібне. Звичайно, що в умовах військового часу десь це допускається, але в силу того, як ми більше до цього готуємося, то вони будуть переформатовані, є професійні люди, це військові, тільки вони повинні диктувати, як ці блокпости і де необхідні. Чи багато українців, волинян, після того, волинян, зокрема, в першу чергу, після того, як з'явилась інформація про війну, пішли військомати. Чи багато охочих і чи вже були такі, хто, власне, є в гарячих точках після того? Якщо я не помиляюсь, то ще жодної повістки військомат не роздав. Всі прийшли добровільно, всі записалися, всі хочуть зброю, всі хочуть добровільні батальйони. Сьогодні я вам скажу, що кількість охочих записатися в тероборону настільки велика, а вона обмежена, ця штатка, що починають в області формуватися добровільні батальйони, які підпорядковуються військовим, які є резервом для захисту нашої області, і вони будуть озброюватися. Сьогодні якраз іде по районах підготовка цих добровільних батальйонів. Вони підпадають під дію закону про національний супротив, і по мірі їх організації, в Луцьку вже такий батальйон територіальної оборони Луцьк вже створений, от інші райони зараз формуються. Тому охочих багато, волиняни дуже активні, всі хочуть рватися в бій і захищати свою землю. Наша земля не тільки Волинь, наша земля Україна, тому окремі волиняни і підрозділи вже виконують бойові задачі в гарячих точках. На жаль, є смерті. Кожен день ми це бачимо з засобів масової інформації. На жаль, це війна. Однак сьогодні всі сконцентровані на одному – захиститися від ворога. Чи зголошуються жінки? Багато жінок працює для забезпечення тероборони, для участі в гуманітарній допомозі, в перевезенні. Багато жінок сидить за рулем, за кермом автомобіля, які перевозять гуманітарну допомогу. І ми це бачимо. Наші жінки бойові і найкращі. Скільки жінок працює в
як штатні військові, не готовий сказати. Ну, впевнений, що для наших жінок це не проблема вдягнути погони, військову форму, взяти зброю до рук і захищати свою державу. Знаєш, що на Волині є багато церков Московського патріархату. Вже хочу змінити тему нашої розмови. І знаєш, що у багатьох з них відбувалися перевірки, зокрема там в Зимнівському монастирі. Чи щось знаходили? Бо чутки ширяться різні. Що можете про це сказати? Розумієте, питання в цей складний час маніпуляції питаннями Московського патріархату насправді в цей час грає на руку ворогу, мені так здається. Тому що народ, наскільки люди, наше населення, наскільки енергетично заряджене по боротьбі з ворогом, що вони можуть шукати ворогів в своїх сусідах, які ходять не в ту церкву, в своїх ближніх і так далі. І це сприяє ворогу. Тому що ми ж бачили перші дні, в нас було дуже багато дзвінків про замінування, викликів, хто мітки, хто ставить. Ви пам'ятаєте, ціла була епопея з мітками. Завдання відволікти правоохоронні органи. Тому війна з Московським патріархатом, мені здається, і фейки, які ці вкидаються, що десь там є в якомусь селі там зброя, боєприпаси в складах, цю інформацію жоден правоохоронець не підтвердив. Звичайно, що наші правоохоронці зобов'язані реагувати, вони виїжджають, перевіряють, дивляться, чи це є. Але зрозумійте, що це і є методи ворога таким чином дестабілізовувати ситуацію. Я знаю, читав з новин, що представники УПЦ засудили війну керівництво нашої церкви в Україні, це є УПЦ, да? Засудило війну росіян з українцями. Деякі священники, знаю, благословили навіть свої монахи брати в руки зброю захищати. І тому я не вважаю, що це зараз саме той час, щоб ще в нас всередині країни боротися з цим і реагувати на ці інформації. Але на Волині все, що стосувалося церкви і тому подібного, все фейк, нічого не підтвердилось. Жодної інформації. Гаразд. Про волонтерство хочу з вами поговорити. Так. Скільки людей доєдналося? Бачимо, знову ж таки, що маса прийшли, навіть рук забагато. Куди йти, як правильно діяти? Знаємо, що пан Балицький тим завідує в області. Як, можливо, з ним скоординуватися, зв'язатися? І де потрібна допомога в першу чергу? В нас діє в координаційному центрі кол-центр. Це 24/7 зв'язок. Туди телефонують люди з різних причин, хтось дати допомогу, хтось попросити допомоги. Багато людей дійсно дзвонять, що ми готові допомагати, направте нас куди, і по мірі можливості ми направляємо. Балицький дуже професійна людина, він дуже, йому дуже довіряють люди, він член нашого координаційного центру, він координує діяльність волонтерів. Завдання його – це швидка комунікація з волонтерськими осередками. Волонтери дуже багато зараз збирають допомоги гуманітарної, передають її чи то централізовано через нас, чи напряму в кожній області. І от наше завдання – розуміти, що якщо в когось виникає якась проблема в цих волонтерських центрах, їм треба спростити будь-які проходження будь-яких формальностей, чи то митних, чи то ще якоїсь бюрократії, для того, щоб ці волонтерські осередки працювали на благо наших людей і допомагали. Тобто волонтери звертаються до вас, аби ви їм допомогли так само з транспортуванням чи чимось іншим багажів. Хочу вас запитати, бо знаю, що через Львівську митницю набагато більше проходить гуманітарної допомоги, аніж через Волинську. Можу роз'яснити, з чим це саме пов'язано? Волинська митниця пропускає багато вантажів, дійсно, частково багато з них йдуть транзитом через нашу область на інші області, частково залишаються тут. Сьогодні в Львові сидить багато з керівників і Укрзалізниці, і основні логістичні вузли, рішення приймаються там, і, можливо, трафік першочерговий був пропрацьований саме через Львів. Однак сьогодні Львів перегружений, і наприклад, Нова Почта вже починає працювати через Волинь. Два логістичні склади, які в нас є, це Хелм і Люблін, будуть працювати під можливості, свої логістичні можливості надають Новій Пошті. Наші міжнародні донори також долучаються, вже переформатовуються з Львова до нас, тому що в нас є вільна
територія, вільний коридор. Чому на Волині менше? Природньо, багато хто перші дні взагалі, багато волонтерів закордонних боялися не те, що їхати до нас, а навіть кордон перетинати. На території саме нашої області. Тому що загроза була, ми межуємо з Білоруссю, тому, можливо, десь і в цьому є питання. Ми стараємося як найкраще зробити і найшвидше цей пропуск через наші Ягодини, через Устилуг. Я знаю, що останній день були трошки перебої, черги. Це пов'язано з тим, що уряд ввів певні, скажімо так, певне регулювання цих процесів. Ми, навпаки, зараз хочемо їх спростити, щоб їх не було. Є система, вона буде відпрацьована через РДА. Ми доносимо це через районні адміністрації, доносимо через засоби масової інформації всім волонтерам, як це буде працювати, щоб дійсно на кордонах не стояли, щоб не було ніяких маніпуляцій з цього приводу. І кожен донор, який дає допомогу гуманітарну нам, зміг безперешкодно потрапити до нас і переспрямувати цю допомогу тим, кому це потрібно. Знову ж таки, хочу вас запитати, бо є дуже багато маніпуляцій, хочу, аби ви стосовно цього роз'яснили. Так. Приходить гуманітарна допомога з-за кордону. Так. Який відсоток її залишається на Волині? Бо знову ж таки знаємо, що прийшли там 5 машин пожежних з Польщі, вони залишились на Волині. Так само якась гуманітарка, певно, залишається. Що їде далі в гарячі точки? Майже все їде в гарячі точки. Питання, якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, продукти харчування, то вона майже все транзитом іде, ми її сортуємо, перерозподіляємо. Медичні там, засоби гігієни, харчування, дитяче харчування, одяг, все пакуємо, сортуємо, відправляємо, тому що на Волині потреби поки в цьому немає. Ми розробили зараз такий так званий НЗ-план з продуктів харчування, які повинні залишитися на Волині у випадку блокади Волині там на місяць, щоб всі жителі області нашої могли не відчували дефіцит в продуктах харчування. От. Зараз закриваємо цей фонд резервний так, там, з продуктів харчування. Все решту, вся гуманітарка нам тут не потрібна, що вона лежала на складах. Її швидко відправляємо в гарячі точки, на схід, на південь, на центр нашої держави. От. Тому засоби особистого захисту, там, каски, бронежилети, сьогодні з цим була певна проблематика, дійсно вона є, вона ще вирішується і на центральному рівні, і в нас, вона пов'язана з можливістю, по-перше, європейських збройних складів надавати ці засоби захисту, їх сьогодні там дуже обмежена кількість, так? І друге, це можливість їх купляти за державні кошти, так як треба їх купляти за кордоном за валюту, а не за гривню. Так? Тому ці питання вирішує державна влада. От. А ті бронежилети, каски, засоби захисту, аптечки, які йдуть до нас волонтерською допомогою, частина з них залишається для наших спочатку бойових підрозділів, які беруть участь вже для виконання якихось завдань, а решту, відповідно, йдуть транзитом на там, де це найбільш зараз треба, де йдуть бої. Здебільшого йдуть для Збройних сил України, чи все-таки для жителів, які от потрапили в блокаду, і от, власне, про продуктів харчування йдеться? Продукти харчування, гуманітарна допомога тільки йде для жителів, які потребують цього, які попали в блокаду. Наші Збройні сили ми налаштували, в них хороше харчування, в них немає дефіциту взагалі ніякого в продуктах харчування, вони забезпечені, з цим все порядок. Тому сьогодні гуманітарна допомога йде виключно тим регіонам нашої країни, де це потрібно. Гаразд, біженці, ще одна тема, яка подібна до митниці. Ми говоримо про те, що нині у Львові їх понад 200 тисяч тих, кого офіційно зареєстрували, в той час, коли в Луцьку офіційно зареєстрованих близько 10 тисяч. Тобто різниця колосальна. Так, знову ж таки, трапилось через близькість до білоруського кордону? Частково так. Частково те, що на Волині не залишається, вони зразу перетинають кордон і їдуть на Польщу. У нас організовані волонтерськими, благодійними фондами, релігійними організаціями і в тому числі нашою адміністрацією організована логістика біженців за кордон, і більшість з них навіть не залишається в нас в області. Тобто, зазвичай, ті, хто на Волинь приїжджають, вони тільки на якийсь короткий термін. Так. Ті, хто приїжджають надовго, де вони залишаються, де їх розселяють? Є в нас комунальні заклади, які мають можливість прийняти, поселити і кормити. Є в нас сім'ї, які приймають біженців, і також забезпечують їм опіку.
З цим проблем немає. В нас ще є вільні місця. Ми розуміємо, що якщо поток збільшиться, то ми його готові прийняти там до 6 тисяч місць. Ще в нас сьогодні є розвернутих вільних для біженців. Ну і ще в будь-якому іншому випадку можна їм і орендувати квартири, правильно, і шукати ще якесь додаткове житло. Тобто набагато більше, аніж 6 тисяч може тут розміститися. Однозначно, ми говоримо той резерв, який станом на сьогодні є, і ми розуміємо, що якщо завтра 6 тисяч приїде потенційно, то ми знаємо, що з ними робити без додаткової підготовки і розгортання нових там, ліжок, без розгортання нових засобів для того, щоб їх харчувати. І знову ж таки, ми спілкуємося з біженцями, знімаючи сюжети, вони до нас самі телефонують. Наскільки я розумію, вони так само можуть звернутися до волонтерів за якимись необхідними їм речами. Чи то там дитячими, чи ще чимось таким. Правильно, так само можна телефонувати на цей кол-центр за допомогою. Однозначно. Ми сьогодні не відчуваємо дефіциту опіки над біженцями, які приїжджають сюди. Дійсно, наші люди згуртовані, волонтери. Багато релігійних церков допомагають, всі хочуть, всі розуміють ситуацію і всіх є можливості, слава Богу, сьогодні нас не обстрілюють, тому ми сконцентровані на тому, щоб допомогти тим, кому тяжче, ніж нам. Які питання нині потрібно ще вирішувати і, можливо, ще досі думаєте, як правильно їх налагодити? Сьогодні багато, у зв'язку з тим, що почався військовий стан, багато процесів втратили свою центральну вертикаль і регулюються на рівні нашої області. Тому та сама поток гуманітарної допомоги, так, його, ми розуміємо, що його треба більш десь централізувати, десь взяти під контроль, але при тому всьому ми розуміємо, що його не можна зупиняти, і він повинен йти легко проходити кордони без будь-яких митних там чи прикордонних формальностей. От тому ми цим займаємося, щоб це було планово, зручно, щоб волонтери не стояли в чергах, донори наші були впевнені, що той товар, який вони відправляють до нас, надходить тим, кому це треба, щоб не було спекуляцій і ніяких порушень в доставці цієї гуманітарної допомоги. До речі, ще одне, вже так згадала, що нас люди питали про те, що бракує необхідних ліків, наприклад, для онкохворих, тому що вони просто закінчуються в аптеці, а нових поставок немає через те, що склади були, наприклад, в Києві, і зараз логістично просто неможливо їх довести на Волинь. Чи працюєте, можливо, над цим? Є в нас окремий напрямком, де ми працюємо над ліками. Тут ми централізувалися дійсно з Міністерством охорони здоров'я. Ми отримуємо гуманітарну допомогу, ліки в дуже великих кількостях. Ми їх облікуємо, описуємо на відповідних складах, які предназначені для цього. Подаємо цю інформацію централізовано на Міністерство охорони здоров'я. І той дефіцит, який ми зараз бачимо, облікуємо, ми його замовляємо за кордоном, ці поставки надходять. Можливо, звичайно, десь з затримками. Чогось може якийсь період часу не бути, але обов'язково воно надійде. Це сьогодні не є проблема. У нас є кордон під, як то кажуть, боком, так? Тому все, що необхідне, ми доставимо і чи силами держави, чи силами волонтерів. До речі, була інформація, що самі лікарі мають приїжджати з-за кордону на Волинь. Чи дійсно це правда і де вони саме мають тут працювати? Мова йде про військовий госпіталь, який нам надають уряди різних країн, але не тільки саму споруду як госпіталь, так? Це такий мобільний госпіталь, так? А й спеціалістів. Мова про це йде, ми зараз домовляємося, як тільки вони прийдуть, я думаю, що потреби у нас на Волині в цьому поки немає. Якщо такий госпіталь прийде, то він поїде там, де він необхідний, там, де дійсно люди страждають і їм треба надавати цю допомогу. Ви сказали, що здебільшого тепер можна все контролювати децентралізовано і знаю, що і ціни так само. Якщо там є якісь порушення, чи виявляли ви їх стосовно цін, що вони були завищені? Перші дні були такі спекуляції, однак були проведені співбесіди з певними там групами, скажімо так, підприємців. Всі зрозуміли, що цього робити неможливо в такий складний час. При цьому ми також розуміємо, що відбувається з валютою, точніше, що відбувається з гривнею, як вона знецінюється на фоні війни. Так, ми розуміємо, що економіка в складній дуже ситуації, звичайно, ціни будуть рости. Однак ми не можемо допустити ріст цін на критичні групи товарів, тому це регулювання
і можливість цього регулювання військової адміністрації на місці буде застосований. Звичайно, що це повинно бути економічно обґрунтовано тільки там, де це необхідно. Економіка, ви кажете, де взяти на це все гроші, як мінімум на Волині? Це наше основне завдання зараз, поки, слава Богу, у нас тут спокійно, щоб бізнес працював. От ми цей час стояли на місці, охоронялися, як то кажуть, окопувалися, да? Але ми повинні також розуміти, що той бізнес, який може працювати в цих умовах, треба йому дати ці умови, щоб він працював. Якщо це експорт, треба дати можливість виїжджати, експортувати товари, якщо вони не в стратегічній групі товарів перебувають, для того, щоб валюта надходила, щоб платити людям зарплати, щоб на полицях магазинів були товари, продукти харчування. Тому це питання на рівні оборони. Економіка, питання на рівні оборони. Ми цим також займаємося. І важливо, як сьогодні говорять дуже багато посадовців, якщо ми в тилу, то ми повинні працювати, і працюючи, ми вже виконуємо дуже-дуже багато. Це підтверджує ще ту вашу тезу про те, що те, чи ми ходимо десь в кафе, можливо, витрачаємо гроші, тоді підприємець платить податки, і з того є вигода і Збройним силам України так само. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що знайшли час, бо знаємо, що зараз його катастрофічно не вистачає, і завітали до нас до студії. Нагадаю вам, дякую, наші телеглядачі, що гостем студії був Андрій Ярмольський, керівник координаційного центру Волинської обласної військової адміністрації. Це програма «Актуально». Побачимось.